Пам'ятник героям нинішньої війни у місті, де нашу свободу і незалежність українці виборювали ще 100 років тому. У Холодному Яру на Черкащині відкрили меморіал Дмитру Коцюбайлу да Вінчі, Олегу Куцину, куму, Андрію Жованику, татарину і Тарасу Бобаничу на псевдохамер. Всі вони на російсько-українську війну пішли добровольцями і всі загинули минулого року на сході країни поруч з пам'ятниками. Встановили меморіальний камінь усім загиблим бійцям 93-ї бригади, яка має назву Холодного Яру і найдовше за усіх обороняла, зокрема, Бахмут. Саме цими днями на Черкащині вшановують подвиг холодноярців, які на початку 20-го століття боролися з більшовиками. І тепер українці знову виборюють свою свободу. Тому, кажуть організатори, пам'ятні знаки тих героїв, які гинуть нині, мають право бути біля могил тих, хто поліг за українську незалежність століття тому.